Yeah!
Давай, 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 давай
Промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» – грають вони, виграєте ви. Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс». Офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «GB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт «Футбум.com». Весь футбол на одному сайті.
Yeah.
Мы с тобой царя Луганск, эй, эй!
Yeah.
Хорош. Фу. Арбітр компенсував одну хвилину до основного часу першого тайму. Шановні глядачі, при виході на перерву дотримуйтесь порядку.